Понад 1000 собак та 6 сотень котів від початку 2024 року стерилізували фахівці профільного комунального підприємства. 83 тваринам вдалося знайти нових господарів. Запитала у миколаївців, як вони оцінюють ситуацію із безпритульними тваринами у місті. Негативно. У нас, от я живу на Нікольській, 8 штук. Представляєте? І в цьому домі є маленькі діти. От вони забігли, побігли, кошик всіх розігнали. Ну, а в мене внучка, їй 3 роки. Ну, як я її випущу? Це вже не перший раз. Я б сказала, катастрофічно навіть. Тому що, ну, їх безліч. Може напасти на дитину, на дорослого. І це дуже жахливо. Є випадки, коли там покусали, і потрібно відслідковувати, чи є цієї тварини сказ, чи немає, а ти це відслідкувати не можеш. Дуже погана ситуація у нас в місті. Ці безпритульні тварини бігають, гавкають, кусають дітей, людей, дуже багато їх. Дуже плохо. Звісно, хотілося б, щоб працювало волонтерство і допомагали животним, бездомним, тому що невозможно на це дивитися. Дуже багато бездомних животних. Мою старшу доньку також покусали. В нас тепер якась фобія до цих тварин, які бігають між ногами. І вони не мають бігати безпритульними. Вони мають бути в притулках або і своїми господарями. Це, якщо чесно, дуже мене ранить це питання, тому що в мене вдома вже з вулиці місячне цуценя, кошеня. Я, як можу, допомагаю, ми з хлопцем волонтеримо, їздимо в притулки. Забираю додому, в мене батьки в селі, і я туди всіх везу. Дома є що їсти, мама в мене має там якесь хазяйство, якась курочка, якесь молочко, то туди вони чекають. Один раз на мене напала собака декілька років тому. А так, в принципі, ну... Не на найкращому рівні ця ситуація. Негативно. Тому що дуже багато безпритульних тварин, які бігають собі самі собою, ніхто цим не займається. Буває таке, що кидаються на людей. Я взагалі дуже люблю тварин, але повинні бути якісь організації, які цим будуть займатися.